Ну і вранішня інформація від міністерки з реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірини Верещук про гуманітарні коридори. Давайте послухаємо. Вітаю, шановні українці! Доповідаю про плани роботи гуманітарних коридорів на сьогодні, 31 березня 2022 року. Отже, сьогодні вночі ми отримали повідомлення від Міжнародного комітету Червоного Хреста про те, що Російська Федерація підтверджує готовність відкрити доступ до гуманітарної колони в місті Маріуполь з транзитом через місто Бердянськ. По маршруту до Маріуполя відправляємо 45 автобусів. 28 автобусів мають уже зараз отримати дозвіл на проїзд через російський блокпост у місті Василівка. Також 17 автобусів вже виїхали з міста Запоріжжя. Ми будемо робити все можливе, щоб автобуси сьогодні заїхали в Маріуполь і забрали людей, які ще не змогли вибратись з міста. На сьогодні ще також погоджено два гуманітарні коридори – доставки гуманітарної допомоги і евакуації людей з міста Мелітополь, а також для проїзду колони людей на власному автотранспорті з міста Енергодар до Запоріжжя. На зворотньому шляху в місто Запоріжжя до гуманітарних колон з Маріуполя і Мелітополя зможуть приєднатися люди на власному автотранспорті. Наші військові повністю підтвердили і гарантують повний режим припинення вогню. Отже, о 9:00 ми починаємо евакуацію. Дякую, до новин увечері, до зустрічі. Бережіть себе.